Українці, які одними з перших заключили декларацію із сімейним лікарем, мають поновити її до 1 квітня 2021 року. Такі повідомлення з'явилися у мережі Facebook. Чи треба переоформлювати декларацію, як це правильно зробити і чи можна при цьому змінити лікаря? Сьогодні розкаже начальник відділу стратегічного розвитку та моніторингу якості меддопомоги обласного департаменту охорони здоров'я Роман Стороженко. Пане Романе, вітаю вас. Отже, у нас в мережі стала ширитися інформація про те, що ті, хто уклав декларації з сімейним лікарем у 2018 році, мають їх поновити. Чи справді це треба робити? Доброго дня. Відповідно до чинного законодавства, всі підписані декларації є чинними. Але якщо декларація була підписана до набрання чинності порядку вибору лікаря, який надає первинну медичну допомогу, то така декларація є чинною, але якщо в неї був вказаний, зазначений строк дії, то вона чинна до цього терміну. Якщо людина переживає за чинність декларації, яка була укладена до 1 квітня 2018 року, тому краще зателефонувати до сімейного лікаря та перевірити цю інформацію і за необхідності перезаключити її. Якою, до речі, от сьогодні є ситуація у нашій області з укладанням декларацій сімейними лікарями, ну якщо йти з початку медичної реформи? Чи є статистика, скільки вже договорів укладено? З 1 квітня 2018 року стартувала національна кампанія «Лікар для кожної сім'ї». З цього періоду по Дніпропетровській області вже заключили декларацію майже 2,6 мільйона мешканців. Це складає близько 81%. По Україні цей показник підписаних декларацій близько 73%. Скажіть, будь ласка, от укласти договір з лікарем особисто чи онлайн? Ну, така доступна стала послуга. Що краще? І, будь ласка, нагадайте алгоритм, як це зробити? На цей час можливості укласти повністю онлайн-декларацію в технічної можливості в електронній системі охорони здоров'я немає. Тому, якщо пацієнт хоче укласти декларацію, то він звертає, обирає собі лікаря. Якщо це він звертається вперше, то краще взяти з собою оригінал документів. Це документ, який посвідчує особу, документ, який є підставою, що він представляє інтереси якоїсь іншої особи, тобто законний представник, а також номер облікової картки податків. Крім того, потрібно не забувати, що у вас повинен бути актуальний номер телефону, тому що всі взаємодії в електронній системі охорони здоров'я здійснюють через мобільний телефон. Скажіть, будь ласка, скільки разів можна змінювати сімейного лікаря, ну і відповідно переукладати декларацію? Якщо мешканець вирішив змінити лікаря, він може просто звернутися до іншого лікаря та перепідписати декларацію. Кількість разів перепідписання декларації не обмежена. Пане Романе, дякую дуже, що завітали сьогодні до нас на відкритий. Дякую за розмову. Хочу сказати наостанок для мешканців. Якщо маєте ще досі відсутня декларація з лікарем, то прошу завітати до сімейного лікаря та підписати з ним декларацію. Сьогодні у нас в студії був Роман Стороженко, начальник відділу стратегічного розвитку та моніторингу якості меддопомоги обласного департаменту охорони здоров'я. Говорили про перезаключення декларації, як правильно їх оформлювати та скільки разів можна змінювати лікаря.